посеред ночі в Одесі було дуже гаряче. У дворі багатоповерхівки підпалили Вольво колишнього прокурора області Максима Вихора, повідомляє телеграм-канал «Одеса Інфо». Вогонь перекинувся також на поруч припарковані «Мерседес» та «БМВ», додає поліція. Шоковані автовласники підраховують збитки, силовики розбираються у справі. Автівка вилетіла у кювет, четверо людей травмувалися. На Житомирщині водій ДЕУ не впорався з керуванням, з'їхав з дороги й авто перекинулось, інформують правоохоронці. У салоні, окрім водія, були троє пасажирів. Усі вони травмувалися. Одну з постраждалих госпіталізували у реанімацію. Причини аварії з'ясовують. Поспішив і такого лиха накоїв. На Миколаївщині водій ВАЗу на трасі обганяв вантажівку, виїхав на зустрічку і лоб в лоб зіткнувся з опелем. Внаслідок удару останнє авто відкинуло у кювет, а ВАЗ гонщика зупинився посеред дороги, інформує видання «Новості Н». Із численними травмами лікарі госпіталізували пасажирку ВАЗу, добряче понівечились і автівки. У столиці в страшну аварію потрапила Рено служби таксі. Автівка не поділила дорогу на мосту із Тойотою. Відбулось зіткнення. Удар був такої сили, що Тойота аж лягла на дах, повідомляє «Київоперативний». Учасників аварії оглядали медики. За попередньою інформацією, люди не отримали серйозних травм. На Львівщині трактор зіткнувся з «Мерседесом», інформує портал «Варта-1». Можна лише уявити, якої сили був удар, що трактор вилетів з дороги і ліг на бік. Двоє людей травмувалися. Обставини аварії вивчають спеціалісти. А у Дніпрі трапилась незвичайна ДТП. Пішоходи збили кур'єра служби доставки. Вони переходили дорогу в забороненому місці, не помітили велосипедиста, налетіли на нього і повалили бідолаху, розповідає «Дніпроперативний». Водій двоколісного впав на «Лексус». Автовласник вийшов з автівки і мало не накинувся на кур'єра. Однак той пояснив ситуацію. А за цей час пішоходи втекли.